Я вважаю, що треба зберігати нашу природу, нашу землю, бо це наш кисень, це наша душа, це наше серце. Нам дуже треба це зберігати, тому що якщо не буде землі, то не буде на землі нікого, ні людей, ні тварин, ні рослин. Бо природа – це саме головне, що є на нашій землі. Без природи нашої землі навіть би і не існувало. Я вважаю, що вода – це наше життя. Людина складається з води, і люди, тварини і рослини не можуть прожити без води. Тому треба берегти воду і не засмічувати. На мою думку, потрібно зберігати ліси і воду, тому що якщо зробити всі ліси, постраждають і тварини, і ліси. І у нас не буде кисню, і людей не буде, і тварин. Воду потрібно не в ній мусорити, тому що риби там помруть. Потрібно зберігати екологію, щоб наші нащадки могли жити на цій землі. Я вважаю, що воду треба берегти, бо без води ні рослини, ні тварини, ні люди, ніхто не може жити. Ліси дають кисень. Якщо ліси зрубувати, то буде зменшуватися кисню. І ніхто не зможе жити без кисню. І порушиться вся екосистема.